Дякую за можливість приєднатися до дискусії. Хочу вам сказати одне, що мені здається, справа не в вакцині, справа не в чомусь іншому, а справа в тій інформаційній війні, яка так активно ведеться під час великого лиха, яке спіткало всю планету. Я думаю, що ми одна з небагатьох держав, хто дозволяє собі впродовж 24 годин і 7 днів на тиждень дискутувати і приймати участь в дискусіях тим, хто не є експерт в тих питаннях. І це, мабуть, найбільше сьогодні вносить дисонанс в протиепідемічний захист України від ковіду. І в тім плані мені дуже подобаються європейські держави, де, ну, скажімо, Швеція, до прикладу, де ніхто нікого не питає, будемо, не будемо, так чи як. А людям кажуть, давайте робимо так. Потім робимо так, помилки є. Дуже складна, дуже непроста ситуація. Перший раз зустрілися з таким збудником, непрогнозований, край мінливий. І подивіться, ще ніколи в історії людства не було так, щоб в перший місяць і зразу розшифрували геном збудника. Ми, коли мали SARS в 2002 році, ми йшли до індикації, у нас це так називається, виявлення збудника, 4 місяці вся планета. І не могли вийти. Метап, неймовірус, що хочеш, казали. А потім тільки встановили, що SARS. А зараз впродовж місяця був геном розшифрований. Впродовж другого місяця була запущена так звана програма, є в нас така, реагування на біологічні загрози планетарного масштабу. Вона опікується на її ВОЗ. І там наперед було продумано і розставлено акценти, хто за що буде відповідати. І по трьох основних напрямках, які визначають, ну, скажімо так, збереження людського життя, давайте своїм словом то назвемо, було розпочато термінова робота. І перший раз в історії людства впродовж року були, зараз є понад 250 вакцин, які вийшли на третю фазу. Можете уявити по планеті сьогодні. Не одна там чи друга вакцина, про які так якось більше говорять, а є реально сьогодні вже цілий арсенал і достатньо потужних і хороших заходів, які роблять. Подивіться, в Китаї без масках, подивіться, там мільярд населення, щільність яка популяції, це в епідеміології дуже важливо, а там де тримають контроль дуже хороший. Те саме є Південна Корея. Дивіться, як належно, яка низька смертність є в Індії. Там вже теж мільярди. І вдається захистити, знаєте чим? Своїми вітчизняними препаратами. Вони не бігають за якимись іншими вакцинами, чи препаратами, чи порадами. А вони просто мають нормальну систему реагування на біологічні загрози. Те, що в нас ми теж мали. Ми мали свою епідеміологію. Гідно, я хочу вам сказати. Тому що Китай сьогодні має нашу модель, яку ми мали, тільки вдосконалену. І вони мають своїх зараз 21 вакцина, яка пройшла на третю вже фазу, а із них 6 вакцин використовують для захисту населення у себе. Вони не кричать на весь світ, добра вакцина, погана вакцина. Вони свою зробили і для своїх людей мають. І, мабуть, в тому є проблема, що 30 років у нас дуже багато людей, які приходили до влади, відійшли, потім знову йдуть назад до влади, а реально захисту людина не має. І ви правильно сказали, це основна причина недовіра сьогодні людей за 30 років. Ви подивіться, як збідніли, як ми зруйнували медицину. І сьогодні будемо про щось говорити, так будь-хто з нас сьогодні зараз тут, а завтра ми ось там в реанімації. І це треба розуміти, і не захистить нікого. Не ті доляри, не ті машини, не ті якісь статки. Ви розумієте, що ми є всі сьогодні зрівняні в тій реалії. І повірте, що це, як вам сказати, ми ще не перейшли піку, ви розумієте? І якщо ми отак далі будемо вести дивні розмови, ми там щось привезли. А спочатку, знаєте, як вам сказати, ну не треба сьогодні робити якоїсь такі, знаєте, політичних. Вас чути, пані Наталь? Дякую, бо я ми вас, от навмисно даємо висловитися, бо розуміємо, що і справді дуже часто про коронавірус говорять не лікарі, а в нас саме вам дамо найбільше часу. Продовжуйте.
що є з нами Наталя Виноград, продовжить. Я можу... На жаль, трохи погано чути. Наталя, як ти себе, до речі, почуваєш після вакцинації? Я хочу долучитися до питання вакцинації, як ваша ласка. Хочу вам сказати, що це є потужний і хороший захід. І вже сьогодні назад Євросоюз вернувся до використання AstraZeneca. Вони зробили дуже адекватно. Ми робимо те саме в Україні, коли в нас щось по якійсь вакцині не складається належно. Ми призупиняємо використання партії, проводимо розслідування. Немає значення, чи то кір, чи то, знаєте, то немає. Головне – вакцина. І вони провели це розслідування, встановили, що не пов'язані були ті випадки безпосередньо з вакцинацією. Це в нас є таке поняття, що подія співпала в часі. І вони встановили це і сьогодні вернули назад вакцинацію. Це є тяжкий період життя людства, і треба бути мужнім і правильно, адекватно реагувати. В нас спасли вже є сотні тисяч людей вакцинацією. Про них не кажуть, що їх спасли. Сталася якась несподівана подія, і її так поставлять, що складається враження страшної біди від якогось чогось. Якщо ми так будемо неадекватно реагувати, ми не вистоїмо в цій пандемії. В всякому разі ми будемо дуже мати багато втрат людських життів. Має бути адекватність в виконанні необхідних заходів по ситуації. COVID не вкладається в стандартну систему реагування на біологічні загрози. З тої причини ми б його вже подолали, якби він не мав такої мінливості вірусом. Ми кожен раз зустрічаємось тепер якби з новим варіантом, а як з новою атакою. І повірте, що, ну, скажімо так, от зараз третя хвиля, вона буде дуже великим випробуванням для нас, і багато ми втратимо людських життів. І на сьогоднішній день ми маємо припинити, мені здається, зайві дискусії. А якщо ми маємо ті вакцини, а їх мають і інші держави світу, і мені здається, що тут працює якась дезінформація, якісь комусь спеціально треба зірвати захист населення. Не можна цього робити. Ну, бачите, це не лише в Україні, це і в світі, і в Європі відбувається. Пані Наталя, я от хотів вточнити вас. От ви сказали, що ми зараз знаходимося в третій хвилі. Ну, ви як, і ще не пройшли як піку. Доктор медичних наук. Я розумію, що ковід не прогнозований, але скільки цих хвиль ще може бути? От є шанс, що третя хвиля буде вже останньою, серйозною? Ні. Не буде останньою, я вам зразу скажу, тому що є об'єктивні закономірності. Процесом керує вірус. І доки будуть такі високі мінливості, а повірте мені, що це буде і зривати систему реагування, і в тому числі ефективність вакцинації, у нас буде продовжуватися процес. І це є основна причина. Друга причина – це наша адекватність реагування. Наскільки буде своєчасно запроваджено, то гарна ідея на рахунок вакцин, так скажу. Але повірте, що ніхто ніколи у світі не подолав ні одного, ми це називаємо нештатною ситуацією, а того великого епідемічного ускладнення без адекватних протиепідемічних заходів. Це є базис, це є основа. А потім буде вакцинація як допоміжний, дуже ефективний інструмент. Доки не буде адекватно запроваджено обмежувальних заходів, чи вони будуть посилені протиепідемічні, це такий варіант реагування, чи вони будуть переведені в так званий карантин, це не зовсім є співставлено з локдауном, але близько того, а то є класика, і воно є абсолютно аргументовано, що і як має робитися. До того часу ми не будемо мати з вами стримання епідемічного процесу. Тому вірити лише в вакцинацію і не робити протиепідемічних заходів адекватних, ми не будемо мати з вами ефекту. В нас піде так званий природній протиепідемічний процес, природній. Тобто це не керований процес, а то будуть великі втрати людських життів. І ні одна держава, ми так хочемо в Європу, ми такі європейці, навіть партії поназивали, але подивіться, як вони реагують. Вони 3 місяці сидять в адекватному по обсягам захисті, як і Ізраїль 3 місяці сидів перед тим, як ввів вакцинацію. І сьогодні то, що в Ізраїлі стримання, це не результат вакцинації, це результат адекватних протиепідемічних заходів. То, що є в інших державах, так само. Де трошки відпустили і
зразу пішли епідемічні ускладнення, вони вертають в нормальний режим закритий, як ми називаємо, в протиепідемічному захисті, з тим, щоб стримати те слабе місце, яке раптом себе прорвало. І це є головний принцип реагування. Вакцини тільки доповнять нам, посилять і дадуть можливість швидше. Але без протиепідемічних ні вакцини, а нічого іншого не дасть можливість спасти людське життя. Сьогодні треба припинити політичні дебати, їх потім продовжити, не питання, то є обов'язково. Але зараз сконцентрувати і об'єднати всі зусилля всіх. Я там не дуже в тих партіях знаюся, скільки їх є сьогодні в Україні, мабуть, пару десятків. І сісти і подумати, що у вас є сім'ї. І ви знаєте, вірус не буде вибирати, депутат чи не депутат, повірте мені, що ні. І ви зрозумієте, що ми маємо занадто дорогу ціну, і думаю, що українці мудрі люди, і ми на то вийдемо, і це допоможе. Але зараз негайно треба вводити. Дякуємо вам, насправді важливі слова почули і... Вже чимало втрат від цієї хвороби, від цього вірусу і смерті є. Це вже ні для кого, не новина буде, так? І це трагічна новина, коли таке трапляється. І трапляється абсолютно в різних категоріях і верствах населення. Це однозначно. Я питалася, Віталій, як ти себе почуваєш після вакцинації? Ти минулої п'ятниці першу дозу вакцини отримав. Так, це дуже добре, тому що, звичайно, що хотілося б, щоб мали доступ люди, справді мали вибір. Але зараз, так як є, пропонували журналістам, тим, хто принаймні може потім поділитися своєю реакцією, це зробити. Абсолютно нормальне в мене відчуття. Я не буду там приховувати. На наступний день, в суботу, буквально десь так півдня, години 3-4, може 5, було таке відчуття. Такої легкої слабкості, відбувався логічний процес в організмі і далі немає ніяких зауважень. Але я прекрасно розумію, я думаю, пані Наталя також це підтвердить, що та сама вакцина не є панацеєю від того, що ти не захворієш. Все одно потрібно оберігатися. Просто шанси, що якщо ти захворієш, то не буде складної форми перебігу хвороби. От це важливо в вакцині, правильно я розумію, пані Наталя? Ви дуже мудро кажете, і знаєте, я вам щиро за то дякую, бо ви людина, яка пройшли вакцинацію, і ви маєте рефлекс самозбереження належний, як для людини. Ніхто з нас не знає, перше, як ми пройдемо, якщо ми захворіємо. Повірте мені, що оцей клінічний ефект вакцинації, він більш ніж важливий. Це ми так називаємо, тобто легша форма захворювання. І надзвичайно хочу наголосити, що для тих, хто захворів, і вийшов з хвороби. Це не факт, що він завершив свою хворобу. Ще потім наступає так званий довготривалий постковідний синдром, коли людина не повернулася назад до свого життя, яким вона жила перед хворобою. А скільки на то піде? Якщо дивитися по аналогії, ми маємо SARS і MERS, два коронавірусних захворювання поперед тим, то після мерсу до життя нормального, працездатного, мається, що на роботу людина може вийти, люди поверталися середній термін 35,3 місяця. Порахуйте, скільки то є років життя, щоб людина могла вернутися до роботи. Прошу пам'ятати, ковід – це не тільки реанімація або ти вдома полежав і встав на ноги. Ковід – ще потім довготривалий шлях повернення до повноцінного життя. Прошу пам'ятати, що вакцинація – це не є пусті слова. Нам хтось дуже хоче, щоб нас більше вмерло або тяжче хворіло. І розказує нам казки, байки про те, яка недобра вакцинація. Була б недобра, невже би люди в цьому світі стільки вклали грошей, життя і часу, і сьогодні використовували ту вакцинацію на своє спасіння. Вакцини – це є подарунок, я думаю, Господа людям на те, щоб тільки треба бути мудрим і розуміти, що з вакцинами теж не треба шуткувати. У нас є поняття «поствакцинальний період». Ми кажемо, слухай, не роби того, не ходи так і не будь. Людина має свою ідею, і внаслідок того виникають ускладнення, щоб ви знали. Тобто сама по собі… Це є серйозна процедура, з якою треба рахуватись, але вона помічна. І яка вакцина, яка прийшла, ту маємо. Ви думаєте, в Америці є право вибору? Той штат такою вакциною, цей штат такою вакциною, там ніхто навіть не веде розмови. Це факт. Олег Барна має до вас запитання, народний депутат України 8-го скликання.
Велика повага вас як до доктора і до лікаря. Дякую. Але при цьому всьому, я розумію, я не є лікар, я є тільки вчитель математики, фізики, ну юрист і так далі. Трохи став політиком, але хочу бути державником. При всій повазі, коли горить, вибачте, коли в родині, в сім'ї захворіла людина, чи родина починає робити ремонт, чи піклуватися про людину? Раз. Коли закатали вакцину, яка мала піти для людей, асфальт, до речі, ще й вкрали половину, бо дорогу будували по два рази дорожчі ціні. Дивіться, пан Барне, от я ви перепрошую, ми знов політизуємо. Ні. Ну, от яке відношення до закатування в асфальт грошей мала пані зараз Віталія? Зараз, бо сказали, що не політика. І коли у Івано-Франківщині червона зона, а Буковель не політичний, а ставленка Коломойського працює і там люди заражаються, то чи це не є політика? А і питання, де ділися гроші і надбавки лікарям на обладнання і на вакцини, які вкрали? І в цей же час повинні дарувати спонсори обладнання для лікування наших людей, краян. Отож, треба осмислити, шановні і дорогі, це все є політика, хочемо чи ні. І якщо 73% вибрали, нехай буде ідіота, то хіба він перестав бути ідіотом? Пане Марне, ну, він став коренованим ідіотом, але вже веде до зубожіддя країни. По-перше, я вас дуже прошу. І вбиває тих людей, які за нього голосували. Ну, давайте не будемо переходити до якихось таких радикальних речей, там вимикати, не вимикати мікрофон. Ну, справді, у нас є зараз лікар, кандидат медичних наук. Ну, ми питаємося в неї про 73% Зеленського. І пані Наталя теж сказала, що протиепідеміологічні заходи, септо закривання всього, це перше, що треба робити. Це ж лікарі самі кажуть, чому не закрили Буковель, точно ну не до неї запитання. Любомир Мельничук. Але факт. Я думаю, що якби від пані Наталі залежало, чи можна дозволяти масові заходи, і вона могла одноосібно приймати рішення відкривати стадіони, закривати стадіони, курорти, то, можливо, ситуація би по-іншому розвалилася.